Козацький мед знову у Львові. Гречаний, липовий, різнотрав'я. Ці та ще понад 20 сортів пропонують придбати мешканцям Львова на медовому ярмарку. Цього разу ми приїхали до Львова з хорошою акцією. Нам 5 років, козацького меду сповнилось 5 років. І ми привезли бутильочок меду таврійського різнотрав'я за ціною 79 гривень. На обмін 3-літровий бутиль. Приходіть, беріть, запасайтесь на зиму медком. З початком зими рекомендують вживати не лише мед, але й іншу бджолярську продукцію. Еліксири, пилок, маточне молочко допоможуть укріпити імунітет та бережуть вас від застуд та інфекції. У нас продукція пчеловодства, це предоставлено маточне молочко. Повышає імунну систему, советую приймати всім львів'янам від мала до велика, щоб бути здоровенькими. Львів'яни вже встигли не лише оцінити високу якість козацького меду, але й стали постійними покупцями. Смачний, добрий, дуже добрий навіть. Смачний мед я прошлого року брав, позапрошлого року брав, а вчора подзвонили мені, що приходив пан Володимир, що є мед. Я сьогодні взяти проти і не взяти, такий мед смачний, та ви що? Відвідати ярмарок та придбати продукцію козацького меду може кожен охочий з 2 до 8 грудня біля Львівського палацу мистецтв на вулиці Коперника.